Наскільки заглиблюється підвіконня в боки, якщо укос утеплений 5 см ППС? ППС, що робити, щоб не з'являлися тріщини? Так, це я відповів. Наскільки утоплюється підвіконня? Тут немає ніякого нормативу. Це взагалі питання естетики, вашого вкусу, вашого смаку. Як вам це подобається? Тому що раніше, коли монтували підвіконня, вони обов'язково зарізалися. Подивимось зверху. Маємо відкоси. Тут наш стоїть вікно. І підвіконник ставився ось так і зарізався. Але з часом від цього відійшли, тому що ніякого смисла ці завушини не мають зовсім. І якщо підвіконник пластиковий, то виходить так, що його зарізають рівно, а тут ставиться з боку заглушка пластикова, котра постійно відлітає, і потім шукають по кутах, по углах там і так далі. Ось, тому я скажу вам так, що наскільки це робити, це ви подивіться, як вам подобається, так або так. Ось, тому що сам підвіконник, отут ви робите теплий откос. Сам підвіконник, він підрізається під екструдований пінополістирол. Тобто можете там зайти на пів сантиметра, на сантиметр, все. Більше він не заходиться. А ось це вже підрізається, тобто ось так. Тобто підвіконня має ось таку от форму. Наскільки вам це потрібно? Смак, на ваш смак. Все.